центральний зал блока номер 4. Включи! Выше! Выше! Держи это место! Держи! Держи! Где дым идет? Где дым? Вот так держи! Так держи! До останнього часу засекречене, воно не перевернуло людського уявлення про наймасштабнішу техногенну аварію в історії людства. Але саме ці кадри, відзняті фотокореспондентом агентства преси новини Ігорем Костіним та наживо прокоментовані за кадром академіком Легасовим, який, власне, керував ліквідацією наслідків аварії на ЧАЕС у далекому 86-му, були першою достовірною картинкою з епіцентру катастрофи на Чорнобильській атомній. Втім, це відео стане надбанням широкого загалу лише через чверть століття після вибуху на станції. На 2+2 пора наших новин за 26 число у квітні, рівно через 27 років після Чорнобильського вибуху. Жодного шансу на порятунок. У підмосковному Раменському живцем згоріли майже 4 десятки пацієнтів психіатричної лікарні. Їх тільки запланували прибрати з доріг, а на їхнє місце вже виїхали самозванці. На Запоріжжі орудують перевертні зі смугастими жезлами у руках. Вбивча електрика. Від неї не люди, але техніка гине. У Миколаєві телевізори з прасками повбивало 220. 38 пацієнтів психіатричної лікарні у підмосковному Раменському згоріли живцем минулої ночі. Врятуватися вдалося лише медсестрі та двом пацієнтам, яких жінка встигла вивезти із охопленого полум'ям корпусу. Коли спалахнула пожежа, більшість хворих міцно спали під впливом снодійного, а дехто навіть був прикутий до ліжок спеціальними ременями. Маргарита Ситник побувала на місці трагедії. Це сталося у другій ночі. В лікарні та селі всі спали. Вогонь охопив будівлю за лічені хвилини, і вона згоріла менше, ніж за годину. Дерев'яні перекриття не витримали миттєвої атаки вогню. Проснулася, в окошко глянула зарєва. Знав'язку відкрила, горить. Пожежникам довелося гасити полум'я без надії когось врятувати. Вони добиралися до лікарні понад годину. Їхали з сусіднього села за 50 кілометрів. І через річку, що вийшла з берегів, робили великий гак. Нині причини такої затримки з'ясовують слідчі. Всі люди погибли до прибуття підрозділення. Тому і зайти туди вже, крім пожежних, було нікому. 38 трупів. Частина пацієнтів лікарні померла у вісні, згоріли живцем. Інші хворі не могли покинути приміщення самостійно. Восьмеро намагалися вибратися з вогняної будівлі, але їм не вистачило кількох метрів. Їх так і знайшли біля дверей лікарні. Вони померли від чадного газу. При психозах, безусловно, обычно на ніч используют определенные медикаменты, чтобы психозы чаще всего развертываются ночью для профилактики этих психотических состояний. Часть больних була зі слабоумием і сніженим інтелектом. У хворих майже не було шансів на порятунок. Ще через те, що на вікнах стояли грати. Це при тому, що лікарня оснащена засобами захисту від пожежі та пройшла перевірку минулого року. Вижили тільки медсестра та ще двоє пацієнтів. Медсестра розказала слідчим, вона самостійно намагалася загасити пожежу. Але полум'я розросталося надто швидко і довелося викликати допомогу. Нині вона головний свідок у справі. Серед основних версій причин загоряння – необережне поводження з вогнем. Нібито пожежа розпочалася через пацієнта, який напередодні приїхав до лікарні. Він страждав на наркотичну реакцію і постійно курив, попри заборони лікарів. Кажуть, недокурок потрапив на диван і той зайнявся. У причинах виникнення пожежі найбільш пріоритетними версіями в настоящее время считаются версії у виникненні пожежі в результаті неосторожного обращения с огнем, возможно, курение пацієнтів, а также у замыкании электропроводки. До лікарні приїхали родичі загиблих. Їм доведеться пройти генетичну експертизу, бо деякі люди обгоріли так сильно, що їх неможливо впізнати. В 6 утра позвонили родственники і сообщили, що згоріла больниця, возможно, сестра теж. Нині російські служби сперечаються, хто відповідатиме за трагедію. Потенційних винних шукають в МЧС та Мінохорони здоров'я. Згори дали вказівку. Російські клініки мають перевірити, чи готові вони до таких несподіванок. Слідчі з'ясовують, чому таки люди не змогли вибратися з палаючої лікарні. Маргарита Ситник, Микита Бородін із Москви. Новини 2+2. Схожа трагедія сталася в Україні 2 роки тому. На Рівненщині у 2011-му зайнявся будинок для літніх людей. Понад 1,5 десятка мешканців установи тоді загинули. 11-тьом вдалося вчасно вистрибнути через вікна. Чи навчила українців чогось та пожежа, з'ясовував Олександр Курсик. Я через окно
випала у гаманці, і гроші погорілі, і все, все одежа. Так і не дай Боже такого бачити, щоб там було. 85-річна жінка – одна з 9, хто вижив під час пожежі у притулку для старих на Рівненщині. 2 роки тому будівля центру вночі вигоріла вщент. 16 пенсіонерів загинули. 2 співробітників центру не змогли вивезти кілька десятків безпомічних людей. До того ж, стіни усередині були обшиті пластиком і більшість загинули через їдкий дим. Врятувалися фактично ті, хто зміг вибратися на вулицю через вікно. А коли б вже були грати, то... Хто там? Ніхто не зустався, всі поговорили. Згодом комісія встановила, причина займання – незагашена цигарка в одній із кімнат, але заодно і з'ясували – у центрі не дотримувалися протипожежної безпеки, а дерев'яні конструкції будівлі не були оброблені протизаймистою сумішю. Зараз на місці згорілого притулку для людей похилого віку лише пам'ятний хрест. Відбудовувати було нічого. Пенсіонерів, які врятувалися з пожежі, розселили по інших притулках Рівненщини. У найближчому, що в селі Висоцьк Дубровицького району, після трагедії зробили ремонт, усюди поставили вогнегасники і встановили пожежну сигналізацію. Заклад безпечний. В нас тут знаходиться протипожежний сигнальний щит, який з'єднаний до центральної пожежної частини. Якщо в нас якесь є загоряння чи якийсь дим трошки попадає, він зразу оповіщує протипожежну частину. Утім, іще одна причина трагедії дворічної давності тут так і не вирішена. Через економію на ніч здебільшого немічними людьми залишається одна санітарка, яка в разі чого не зможе вивезти всіх із приміщення. Олександр Курсик, Олександр Ковтунець, Рівненщина, новини 2+2. У Миколаєві сталася електрична мережева атака. Мешканці однієї з багатоповерхівок нині оплакують власну побутову техніку. Після стрибка напруги у них вигоріло все. Холодильники, праски, телевізори, пральні машини. Кому висувати претензії, містяни не знають. ЖЕК звертає провину на енергетиків, ті у свою чергу відфутболюють потерпілих до комунальників. Ольга Параскун бачила, як живлення знищує ущент. Вона прокинулась від жахливого гуркоту. Щойно увімкнула світло, як зі стелі повалило полум'я, каже пані Раїса. Світ, який блик і потух, люстра загорілася вся прямо огнем оттуда. Телевізор весь з димом, повна хата диму. Дим пішов з отсюдова, оце отсюдова десятка, оце все повністю пішло димом. Серед ночі вибухали лампочки, стріляли комп'ютери, диміли холодильники чи не в кожній зі 155 квартир 9-поверхівки. Мешканці склали список усієї погорілої техніки. Тепер рахують збитки. В основному телевізори, холодильники, радіотелефони, навіть є машинки стиральні, бойлери. Хтось купує нову техніку, хтось вже ремонтує. Ну, предварительна сума ущерба десь від 50 тисяч. Люди обурені. Кажуть, 5 років тому у їхньому будинку уже так само горіла техніка. Це сталося, бо силовий кабель, що живить дім, не витримує напруги і плавиться. Щоб причину цього устранити, треба міняти кабель від підвалу до трансформаторної будки. От, буквально ж, 70 метрів. Вони приїжджають, міняють 7 метрів кабеля. 65 метрів залишається до трансформаторної будки неміненого. Ми наступний зрив чекаємо. Ведь вони від нас требують уплату. Якщо ти не заплатив хоча б там на день, на два, вони к тебе вже бумажку, ви повинні рубль, 2, 3, 5, ви повинні. А вони що повинні? Вони повинні обновляти. Енергетики запевняють, кабель справді прогорів, але не тому, що його не оновили під більше навантаження. Напругу мав би стабілізувати контур заземлення, але він у будинку просто згнив. Мовляв, це провина ЖЕКу. В 3 години ночі, значить, окончательно исчезла вот этот контур заземлення, потянула аж кабель, который питает этот дом. Нульовий провод вигорів, нульова жила. Ну і вийшло, що пішли 3 фази без нуля. Ми виступаємо такою же постраждавшою стороною, як і вони самі. У ЖЕКу заперечують заземлення, визнають, у будинку погане, але є. І на перепади напруги воно не впливає. Кабель заслабкий. Кабель не витримує ту нагрузку, яку несе дом. Цього січення не вистачає, він горить. Обленерго обов'язан замінити свій кабель. З'ясувати, хто винен, мешканці налаштовані в суді. Якщо провину за згорілу техніку добровільно на себе ніхто не візьме, позиватимуться до всіх інстанцій. Люди підрахували, що раз оплатити послуги юриста їм дешевше, ніж щороку оновлювати техніку. Ольга Параскун, Віктор Гарагуля, Миколаїв, новини 2+2.
Даївці оббирали кремувальників на Запоріжжі і їх упіймали. Та щойно пригляділись до затриманих уважніше, виявилось, то звичайний маскарад. І чоловіки до інспекторів жодного стосунку, окрім мундирів, не мають. Троє хлопців промишляли на трасі Москва-Сімферополь. Зупиняли водіїв, ясна річ, за святе і беззаперечне перевищення швидкості. Під роздачу потрапляли переважно росіяни, що прямували на Кримське узбережжя. Зрозуміло, що замість тяганини гості України воліли якомога швидше відкупитися від вартових закону готівкою. Та одного разу шахраїв таки вистежили. Перевертнями виявилось троє жителів сусідньої області, усі неодноразово судимі. Під час обшуку затриманої трійці вилучили жезли та три комплекти форми – два офіцерські та один з погонами прапорщика, як годиться. Були озброєні чоловіки також посвідченнями та липовими бланками протоколів. Скільки аферисти встигли заробити, правоохоронці не кажуть. Останавливали автотранспорт, передвигающийся по трасі Харків-Сімферополь, і взимали штрафи. Возбуждено уголовне діло по факту присвоєння власних повноважень, підділки документів. Встановлюються дополнительні факти преступної діяльності членів даної групи. У Підмосков'ї оголосили день жалоби українців, котрі опинилися на вершині хіт-параду алкоголіків. Це наші новини про наше життя. Розповідь на 2 плюс 2 триває. Атом, що вибухнув у цифрах, фактах та людських долях, що ховає перший саркофаг, та навіщо будують новий конфайнмент над четвертим зруйнованим. Маршрутник особливого покликання у Мелітополі кермувальник буса вкладав жінок просто на пасажирські сидіння. Силоміць. Вибух, який сколихнув не лише Україну, а й усю земну кулю, пролунав о пів на другу ночі 26 квітня 86-го. Навіть тепер, через 27 років після аварії, точної версії того, що сталося, не існує. Є лише офіційно визнана, до фатальної реакції призвів трагічний і непередбачуваний збіг обставин. Але загальні наслідки ядерної катастрофи навіть дотепер назвати остаточно порахованими і до кінця зрозумілими мало хто наважується. Придивився до четвертого Чорнобильського та озирнувся довкола нього Євгенія Гарков. Ядерний реактор РБМК потужністю 1000 мегаваттів. Саме він був четвертим на Чорнобильській станції. Вважали легким у будівництві та перспективним. Побудований у вигляді циліндра діаметром майже 12 метрів та заввишки 7 метрів. Він фактично не мав корпусу і складався з графітових блоків. На той час він був найсучаснішою з існуючих розробок. Але щось пішло не так. Версій було безліч. Зненацька активно заговорили про технічні недоліки реактора, людський чинник, розташування блока в сейсмічно-активній зоні і навіть диверсію. Ексочільник 6-го управління КДБ УРСР упевнений, аварії могло би не бути. Ще у 85-му його люди перевіряли станцію, виявили цілу низку небезпечних неполадок, але на жодне повідомлення голова КДБ УРСР Степан Муха не відреагував. Була насторожуюча інформація. Це тільки з перспективою предотвращити чрезвичайне пришестя. У нього пролежали документи, ці два документи важливі, три місяці і неділі. І мені їх возвратив він через секретаріат без єдиної резолюції і без каких-либо усних указань. 300 хіросім – саме такої потужності був вибух на четвертому енергоблоці. В результаті понад 2000 квадратних кілометрів території були забруднені радіацією. Найбільше дісталося Україні, Росії та Білорусі. Радіоактивні речовини поширювалися разом із рухом хмар і поступово осідали на землі. Понад 100 тисяч людей довелось вивезти із 30-кілометрової зони. До ліквідації наслідків аварії залучили понад 600 тисяч чоловік. І навіть тепер експерти одностайні. Без людських рук обійтися було неможливо. Треба було зробити ученим окончательний вивод, що відбувалося. І можна ли чекати інших, більш тяжких наслідків. Діло в тому, що заміри з помощью датчиків показували, що йде розогрів
розвалин реактора. Перший саркофаг звели над четвертим енергоблоком за рекордні 7 місяців, ціною здоров'я сотень людей. Це зробили для того, щоб радіоактивні уламки, розкидані по території ЧАЕС, і, власне, безпосередньо на даху машинного залу прибрати всередину саркофагу, забетонувати і у такий спосіб зменшити випромінювання та відтермінувати остаточне вирішення ситуації. Прогнозувалося, що перше укриття служитиме 30 років. Нині експерти забили на сполох. Саркофаг активно руйнується. І по сьогоднішній день об'єкт укриття представляє собою потенціальну опасність. Він не до кінця ізучен, значить, він не контролює. Укриття 2 – це назва нового саркофага, будівництво якого почали минулого року. Ціна питання – майже мільярд євро. 500 мільйонів вже зібрали усім світом. Унікальна споруда заввишки з 30-поверховий будинок і завдовжки 1,5 футбольного поля. Має бути готова до жовтня 2015 року. Але чи вирішить вона головне питання – незрозуміло. Тим часом у самому реакторі залишається близько 30 тонн урану та плутонію. Як раніше виглядало забруднення радіоактивне, то дійсно воно виглядало десь приблизно ось так. Оце центр, це вершина як піраміди, це Чорнобильська атомна станція, там найбільше було. От. І далі по мірі відходу менше і менше. От. А сьогодні це все отак зменшується, але площа стає все більше і більше. Дійсно, воно розповзає. Фахівці переконують, нині під впливом малих доз радіації перебуває фактично уся Україна. І це навіть гірше, якби те випромінювання було великим і смертельним. Є таке вираження, що краще мертвий, ніж живий, але не здоровий. Ці клітки з великими поврежденнями, вони елімінують, вони уходять. Понимаете? А клетки при небольшом уровне повреждения, у них, как я говорила, есть шанс выжить и продолжить свою, так сказать, жизнедеятельность, но при этом порождать все время определение вот такие клетки патологические. Внаслідок аварії на ЧАЕС загинули десятки тисяч людей. Принаймні, так стверджують у організації «Лікарі проти ядерної війни». У Європі зафіксовано 10 тисяч випадків каліцтв у новонароджених, стільки ж випадків раку щитовидної залози і очікується ще 50 тисяч випадків такого захворювання. З 600 тисяч ліквідаторів майже третина стали інвалідами. За 27 років від радіації померло понад 60 тисяч людей. Але ця цифра, впевнені експерти, зовсім не остаточна. Євгенія Гаркова, Андрій Марченко, новини 2+2. Про навколо чорнобильські цифри сперечатися можна нескінченно. І стосовно тисяч гектарів забрудненої землі і кількості людей, котрі отримали страшенні дози радіації. Але той факт, що майже 13 тисяч українців нині щоденно продовжують безпосереднє спілкування з невидимою вбивцею, водночас і шокує, і вражає. Більшість із них у Чорнобильській зоні працюють, а ще майже півсотні прозвали самоселами. Вони повернулися у 30-кілометрову зону і не збираються звідти тікати, навіть більше. Інні Боднар, люди зізналися, без радіації майже одразу загинуть. Ой, дітки ж мої. До Ганни Олексіївни приводять ледь не всі, хто заїздить у зону. Заходьте, кофе поп'єте. Славиться гостинністю та щедрістю. Я вже держуся так, думаю, а ми який на час, щоб ти їздити. А воно приїжджає. Он днями зону відвідувала міністр Королевська. Бабусю попередили, що заверне і до неї. Приготувалася, наварила вареників із грушами, бутербродів зі шпротами. Та делегація її оминула. Що не скуштувала міністр, виставляє нам. Нам інструктаж провели, сказали, нічого в руки не брати, не їсти, не пити, бо зараз ми не відчуємо, за кілька років пальці повикручує. На мені теж так казали, дітки мені, я вже прожила 20, казали, що і колоси повилазять, ліку бабі тільки, що посивіли коси, ліку теж 80 років. Дай Господи вам дожити, дай Господи вам дожити, дай, щоб баба дожила. Баба Ганна і сестрою в село, що в зоні, повернулися за рік після відселення. Тут, каже, краще. Із Чорнобильського району їх переселяли до Макарівського. У Макарівському районі людей із зони лиха спочатку розселяли по людях. За принципом учителів до вчителів, доярок до доярок. Довго вагалися зі священником, у районі не було церкви. Зрештою підселили до родини секретаря парторганізації. За рік людей переселили по нових будинках. Цю вулицю в народі називають Чорнобильською. Ольга Ісаківна там, на Чорнобильщині, працювала головним бухгалтером у колгоспі. Після лиха її вивезли аж на 9-й день. Залишили стерегти документацію. Сижу я одна в конторі, нема нікогусенько. Я до штам до сих мій. І тут сидить одна з курми та котом. Я тут не привікаю.
Я йду в чужу хату і виходжу з чужої хати. Повернутися до рідної хати не дозволили. Село Ольги Ісаківни за 10 кілометрів від Чорнобильської станції. Заборона селитися в 10-кілометровій зоні подіяла на всіх, окрім цієї пари. Єдині жителі на село жаліються. Помагати ніхто не хоче. Але виїжджати бояться. Тут опитні люди розказали, сказали, що, каже, маленько заїдете в чисту зону, у вас вже організм тут привик. На городі поміж табличками «Обережно радіація» готуються садити картоплю. Вона тут дуже гарно родить. Інна Боднар, Тимофій Кощій, новини 2+2. 50-річну жінку у Мелітополі зґвалтував водій маршрутного таксі. Жінка саме поверталася бусом з нічної зміни, коли кермувальник до звичайної послуги з перевезення вирішив додати ще й тілесного контакту. Згодом нападника затримали і з'ясували, біографія у нього просто майорить від неконтрольованих проявів до жінок. Подробиці від Якова Носкова. Тієї ночі 50-річна жінка поверталася з роботи. Після нічної зміни вона зупинила порожню маршрутку та спокійно сіла у салон. І коли майже доїхала до своєї зупинки, простягнула водієві 2 гривні за проїзд. Натомість той запропонував їй розрахуватися натурою і повернув з освітленого проспекту у двори. Чоловік зупинився ось тут, між цими багатоповерхівками. Свою жертву він зґвалтував прямо у салоні, а потім викинув її з маршрутки та поїхав геть. Колеги чоловіка виявились не надто говіркими. Вова Бумер, як називали цього водія, працював на підприємстві лише півроку. Близьких друзів він не мав. Ми всі общаємося, всі ми туди, і розговариваємо, і дружимо, вроді. Як можна знати чоловіка там, нутро його, правильно? Ну так, між нами розговаривали, між собою, да, слышав. Що сидів, вроді, один раз теж за ізнасилування. А що ще там, я не знаю. Постраждала жінка навідріз відмовляється від спілкування. Психологічна реабілітація у таких випадках може тривати кілька років, кажуть фахівці. Чувство вини і стида її буде супроводжувати довгий час. Ну, тобто, це типічна психологія жертви. Тому я думаю, що їй дуже складно як-то давати коментарі по поводу сложившейся ситуації. Водій своєї провини поки що не визнає. Підтверджує, жінку підвозив, але про зґвалтування не пам'ятає, бо на маршрут вийшов у нетверезому стані. Спеціалісти запевняють, якщо факт насилля підтвердиться, це неодмінно засвідчить експертиза. Навіть попри те, що потерпіла звернулася до них не одразу після інциденту. Сроки нахождение спермы в организме женщины составляет около 7 суток. Осмотрена женщина, взяли материал на следующие сутки или спустя трое суток. Это не имеет большого значения. У фірмі-перевізнику твердять, водій-гвалтівник не міг легально працювати на маршруті, бо звільнився звідси буквально напередодні. Он уволился. Вот он уволился, а потом это все произошло. У прокуратурі віри перевізнику не ймуть, запевняють, тієї ночі чоловік цілком офіційно працював на маршруті та перебував у стані алкогольного сп'яніння. Фірму обіцяють позбавити ліцензії. І буде поставлений вопрос по договору з даним автоперевізником у розтраженні даного договору. До того водій уже був тричі засуджений за зґвалтування, востаннє у 2011 році. Тоді його звільнили від відбування покарання за амністією. Тепер підозрюваному загрожує до 5 років позбавлення волі. Яків Носков, Андрій Хуповка, Запоріжжя, новини 2+2. Півтора десятка літрів на одного, саме стільки алкоголю, стверджують знавці справи, випиває пересічний українець за один рік. І через такий статистичний показник ми вкотре потрапили до п'ятірки найпитущих націй світу. Хоча наші сусіди, наприклад, молдавани, випивають ще більше, майже 18 літрів алкоголю на душу. Але у них там, на берегах Дністра, перевагу віддають вину. Найшанованіші ж напої в українців – пиво та горілка. Але експерти з якісного вживання впевнені, без виноградного напою справжнього свята не буває. Антон про тонкощі випивання знає як ніхто. Вино для нього не просто напій під градусом, це його життя і професія. Це от продукт, якому потрібно чувствене отношення, це продукт, який потрібно чувствувати, потрібно його розуміти. П'янкий напій Антон порівнює з норовливою жінкою, з міцним характером. Як зі слабкою статтю, з вином стосунки теж бувають непрості. І голову може знести, і серце вкрасти. Тому справжній чоловік з пляшкою має товаришувати. Сомельє знають, без гарного вина і ні туди, і ні сюди. Навіть жіноче серце краще завойовувати букетом і дорогою маркою. Девушки по-другому чувствують вино. Я би посоветував взяти 2 бутылки. А так, звісно, наверное, ігристо. Ігристо – це те, що завжди піднімає настроєння і завжди
стосовно хорошим продовження вечора. Сомельє Анастасію виноградним напоєм спокусити важко. Вона сама сильну стать приборкати келихом може. Тут, каже, не розмір градуса важливий, а вміння поєднувати кіно, вино і доміно. Шашлику, ну, щось просте і легке, щоб там не було ніяких складних ароматів, тому що, як правило, шашлик – це пластикові стаканчики, природа. Ну, це не значить, що потрібно покупати, яке попало вино, лише би там його запила. А от щоб після домашньої дегустації голова не боліла, краще на пляшку все ж не скупитись. Вино дешевше 40 гривень сомельє радять залишати в магазині. Воно хоч і не з порошку зроблено, однак до витверезника чи в інфекційку відправити може. Антоніна Ісай, Сергій Кисельов, новини 2+2. Не ризикуйте дарма і стережіться сурогату у будь-яких проявах. Далі вихідні за планом. Усім бажаю сонячного настрою і тримайтеся. Найбільші перемоги лише замайоріли на горизонті. До зустрічі.